зв'язку. Пане Олексію, ви весь цей час спостерігали, так, мовчали, накопичували ваш важливий, звісно, коментар, готові його послухати. Ну, дивіться, мені здається, що якщо ми з вами говоримо про ці записи, то, звісно, вони в першу чергу використовуються з політичною метою, політико-інформаційною метою, давайте так це назвемо. Тому що я тут погоджуюсь з колегами, що вони не будуть мати процесуального характеру. Якби вони мали якийсь процесуальний характер, то я думаю, що вони б не з'явились так, як з'явились. Вони б з'явились у справах. Тут, мабуть, мета тих, хто доносив, оприлюднював ці записи, якраз була впливати на громадську думку, на суспільну думку. І впливати в яких контекстах? Дивіться, ну, ми ж з вами бачимо останні 6 місяців ситуацію, пов'язану, ну, якщо ми з вами говоримо про частину, наприклад, з Медведчуком, да, позасудові санкції. Звинувачення були в фінансуванні тероризму. Більше 4 місяців пройшло, і ми не бачимо доказів. Санкції діють? Де докази? Незрозуміло. Ми бачимо зараз розгортання ситуації навколо звинувачення в державній зраді, так? І затримання під домашнім арештом наразі, да? Тобто затримання. Але де якісь далі порухи по цим справам? Тобто юридична частина якась дуже млява, да? Але публічно, інформаційно, знаєте, як казали давньоримські слідчі, кому вигідно? Ну, владі вигідна ця історія з цими записами зараз, тому мені що цікаво, це дозволяє впливати на громадську думку. Про Медведчука, так, це одна дивіться, історія. Але з приводу, от, що хотів сказати, момент з Медведчуком, потім я зараз скажу про Порошенка. Якщо це там цинізм, не цинізм, а я пригадую іншу історію. У нас, задайте, прямо перед Новим роком була ситуація, коли самопроголошення республіки в односторонній спосіб говорили про звільнення 4 українок. Але там був момент прив'язки до Медведчука. І, як ви думаєте, де ці українки зараз? Вони продовжують залишатися в самопроголошених республіках. Тому що влада не погодилась на те, щоб в односторонньому порядку їх прийняти. Ну, перепрошую, ну, якщо ми... Цю історію так, давайте, ну, але ж це згадувати. Є справа, вона є зараз. Кого нам також відбувати? Там 4 жінки. Ну, дивись, тривайте. І влада говорила, що хай в інший спосіб вони якось їх подадуть. Ну, тому що розглядала, що тут представник опозиційної платформи і так далі. Ну, тому, мені здається, знаєте, про цинізм говорити в цих історіях, якби таке питання. Вказали, дивіться, з приводу... Ці студії сказали, що ми хочемо з ним просто працювати. Перше, що треба зробити з спецслужбом, допитати цю людину, а чого це вона з сепаратистами такі має стосунки. І те, що Медведчук... Те, що ви підтверджуєте. Я бачу... Ви підтверджуєте те, що Медведчук має сидіти не під домашнім арештом в палаці, я ж не перебував. А сидіти перебував в тюрмі. Ну, просто дивіться, ви зараз намагаєтеся вигороджувати його жодним чином, якусь діяльність. Жодним чином. Ну, тобто, тому що записи – це записи, да? Тобто ми їх верифікувати ж не можемо. Ну, ми ж не знаємо джерел. Персонально ми не можемо, ну, не можемо, правда? Ну, не можемо. Зараз є достатня кількість тих... на такі записи зробити. Знаєте, я думаю, що якби реально хтось хотів зробити таку, скажімо так, добру справу про люди на такі записи, є б чудові приклади Вікілікс, да, згадаєте, коли виклали всю, весь масив інформації, документи, доступ в одне велике, да, джерело, купайтесь, дивіться, журналісти всі можливі, хто хоче, міг мовчати. Помітьте, нам дозовано подається ця інформація. Ну, тобто, якісь моменти вирізані, якісь прибрані. Ну, тобто, це ще більше ставить питання. Тобто, знову таки, наскільки те, що ми маємо справу, просто не є таким своєрідним інформаційним вкидом. Дивіться, з приводу Порошенка, я насправді тут частково погоджуюся. Зеленського останні півроку, після того, як почалось падіння рейтингу, це не секрет, да, ми можемо це побачити, почався пошук якоїсь нової моделі позиціонування себе. Наскільки я розумію, а тим паче ми бачили, що соціологія показує різні речі. Інколи в другий тур не виходить не Порошенко, наприклад, Юрій Бойко, да? Тобто різна соціологія є. І я, наскільки розумію, в Офісі Президента вирішили, що треба зайняти просто місце Порошенка в електоральній мапі. А як це зробити? Ну, є Порошенко, є його політична сила. І тому я, чесно кажучи, я не здивований, що паралельно от ми бачимо розгортання оцих інформаційних моментів щодо Порошенка. Тому що, ну, знову-таки, в Офісі, знаєте, політтехнологічно я можу це зрозуміти. Да? Тобто спроба, от це бачимо, наскільки зараз більш право виглядає Зеленський, ніж це Зеленський взірця 20-го року чи 19-го року по риториці.
Тобто, відповідно, є спроба посунути своїх політичних конкуренців з цієї ніші, з правої ніші, скажімо так. Ну, ми знову говоримо про спробу усунути політичних конкуренцій, яка тут може бути. Говорити, бо, для мене дивіться, запитання, що вона також може тут бути. Пане Олексій, мене цікавить паралельно з міст. Тільки цікавляться рейтингом.